Кирило Благодаров – учень 3 класу. Незважаючи на свій юний вік, хлопець ходить до комп'ютерного класу на рівні зі старшокласниками та вдумливо розробляє моделі космічних літаків для збору сміття із навколоземних орбіт. Мій найулюбленіший проєкт – міжпланетарного пілотуємого розборщика космічного базування. Це проєкт для уборки космічного мусора з околоземних орбіт. Я хотів допомогти людству щось зробити хороше і узнав об тому, що околоземні орбіти сильно засорені космічним мусором. Для свого 9-річного віку у Кирила досить небуденні вподобання у позашкільних заняттях. Так, хлопець ходить на фізику, астрономію, програмування, 3D-графіку, робототехніку, ракетокосмічне моделювання. Інколи навіть малює та пише казки. Усі його викладачі позашкільних занять у шоці. Такого рівня знань від 3-класника вони точно не чекали. Тянуть на одному рівні з 7-8 класом, я таких не зустрічав. Це дійсно удивительно, так як серед 8-9 класу є 3-класник. Це дійсно достойне уваження. Якщо порівнювати його з старшокласниками, то він дійсно їм не уступає як в своєму поведінці, так і в принципі в знаннях. Тобто будь-який вопрос, на який відповідають старшокласники, він також може дати ответ. Я, общаясь с детьми, сделала вывод, что вот дети есть любопытные и трудолюбивые. Так вот, Кирилл относится к любопытным и трудолюбивым детям. Ему все интересно. Это для преподавателя находка. Андрій Благодаров, батько Кирила, говорить, вони з дружиною не очікували такої цілеспрямованості та жаги до знань від сина. Кажуть, навіть у космос готові Кирила відпустити, якщо хлопець захоче у майбутньому побудувати свою поки що модель космічного корабля та полетіти на збори космічного сміття. Коли був ще зовсім маленьким, ми помітили, що він дуже цікавиться різними конструкторами, постійно щось збирав, робив руками. Ми коли намагалися прочитати сказку, він не хотів ні мультики дивитися, ні сказки. Але з удовольствием смотрел різні передачі, особливо научні, по космічній тематиці, по інопланетянному. Звісно, свій багаж знань Кирило не лише поповнює, а й порівнює з іншими школярами на олімпіадах та конкурсах. У хлопця вже назбиралася ціла купа різноманітних дипломів та нагород. Щоправда, інколи доводиться виходити на змагання зовсім не у своїй віковій категорії. Учитель астрономії в прошлом году внезапно пропонує: «Вот є обласний конкурс, олімпіада обласна. Пойдіть, попробуйте». Ну, хорошо, в школе, конечно, открыли глубоко глаза. Ну как, мы своих 10-классников не посылаем, а вы нам 3-классника пытаетесь послать. Попробовал, занял 3-е место в областной олимпиаде по астрономии среди старшеклассников. Як захоплюють знання Кирила суддівську колегію на конкурсах, так само натхненно про свого вихованця говорить викладач хлопця із робототехніки та програмування. Саме із Денисом наш маленький геній розробив той самий міжорбітальний пілотований сміттєзбирач космічного базування. З Кирилом займаємося вже на протязі 2 років. Всі змагання, всі конкурси ми займаємо 1-е місце. Кирил дуже талантливий, молодий чоловік. С 8 лет это, в принципе, удивляет своих ровесников, чуть отличается. Сам Кирило від постійних занять, конкурсів та проєктів не лише не втомлюється, а просто у захваті. Від вивчення нової теми з астрономії, робототехніки або мови програмування хлопця й за вуха не відтягнути. Люблю наблюдати за зірками, планетами, узнавати щось нове о них. Я наблюдав останній раз за Луною. Мій вчитель показував мені кратери. Доволі красиві. Кирило вже зустрічався зі справжнім космонавтом, американцем Рендольфом Брезніком. Та ще більше надихнувся на подальшу роботу у космічному напрямку. Я більше захотіла полетіти в космос, щоб швидше побачити, скільки того космічного мусора вже насилило людство, тому що я це бачив тільки на фотографіях. От якби нам в Україну побільше таких талановитих хлопців та їхньої підтримки з боку батьків, викладачів та суспільства загалом, то, можливо, тоді б ми почули не про Ілона Маска та його ракети, а про те, як Кирило Благодаров запускає космічні кораблі та допомагає людству навести чистоту на навколоземних орбітах.